Фізкульт-привіт! Це забіга. Нормально. Доброго дня, фізкульт, привіт! Фізкульт, привіт! Це забіг в честь відкриття алеї Сакур. Точно? Прохання вам зібратися біля лінії старту. Шановні друзі, сьогодні в день свята відбувся спортивний забіг. Тож я запрошую учасників зареєстрованих забігу підійти, будь ласка, сюди до нас для нагородження. Можете ставати отаку полукругу, отаку, полукружочком. Учасники, просимо, підходьте. Оплески, оплески, друзі. Thank you.
Івановичу. Володимире Івановичу, я прошу підійдіть, будь ласка, до мене. Ще в нас є нагородження. Отже, нагороджується Соболь Макар за зайняте перше місце у пробігу під Сакурами. Середній вік 10 років. Нагороджується Кияшко Денис за зайняте друге місце. Нагороджується Дяченко Єгор за зайняте третє місце. Ми дякуємо вам.